Сьогодні у Криму разом з військовослужбовцями Збройних сил України на сторожі захисту миру та вітчизни стоять і жінки. Висловлюю щире захоплення їх патріотизмом і мужністю, наголосив виконуючий обов'язки міністра оборони України Ігор Тенюх, вітаючи військовослужбовців, жінок та працівниць Збройних сил України з наступаючим святом під час зборів особового складу оборонного відомства та Генштабу України. Він підкреслив, що українські військовослужбовці в Автономній Республіці Крим міцно тримають оборону, не піддаються на провокації. Саме завдяки їх стійкості та витримці іноземним загарбникам не вдалося переламати ситуацію на гірше. Ігор Тенюх наголосив, що весь світ з нами та буде зроблено все задля збереження цілісності і суверенітету нашої батьківщини. Він побажав військовослужбовцям, жінкам та працівницям Збройних сил України і надалі залишатися чарівними берегинями своїх сімей та військових колективів, любові та злагоди у житті.